Шановний пане Голово, шановні друзі народні депутати, коротенько проінформую вас, що ми зробили. Дві доби ми працювали в комітеті над законопроектом, так він називається в лапках, «Євробачення», проведення Євробачення в Україні. Від того законопроекту, який був запропонований авторами в комітеті, ми його повністю доопрацювали. І він внесений на заміну. Він відповідає зараз повністю нормі закону про прозорі закупівлі. Що ми зробили? Ми обмежили тільки в прикінцевих положеннях буде діяти норма для проведення тендерів по процедурі стосовно Євробачення. В НТКУ буде створена Національна рада на зразок, це записано в протокольному дорученні комітету, буде створена колективний колегіальний орган за участю представників Верховної Ради, Кабінету міністрів і НТКУ, які будуть забезпечувати по спрощеній процедурі таку самі конкурсні дискримінаційні умови для розпреділення, для визнання переможцями по проведенню Євробачення. 30 секунд, прошу. Бюджет цього Євробачення всього-навсього 8 мільйонів євро. Тому ми, приїжджає до нас в грудні місяці комісія. Якщо ми це не зробимо, ставимо під загрозу проведення Євробачення України. Я вважаю, що немає жодної людини тут в парламенті, яка не проголосує за цей законопроект. Тому що це наше лице, це лице нашої Верховної Ради, і ми повинні зробити все для того, щоб цей закон прийняти.